Війна війною, а обід за розкладом. Добрий день. Добрий день. Дайте їсти. Нам був якийсь паплак. Обід дуже смачний. Чим вас пригощали? Гречку розварену, давали два кусочка хліба, два кусочка сала, два кусочка огірка соленого. Потім давали чай. Чай з булочками і чотири печеньки. Ложки я взяла, я тарілки. Сало дай. Вже зібрати нас. Що ж дебіли? Стройова підготовка, стрільба із пневматичної зброї. Ну, це конкурс. Від кожної школи виступають три учні. Два хлопця і одна дівчина повинна бути. Вони повинні вистріляти шість разів, три рази по пробним мішеням і три рази зачот. Лежачі. З лежачої позиції упору. Багато школ вправилось на чудово, але були такі, що й ні разу не попали. Навички рятувальника, гра відун, боротьба навхрест. Тут положення на лінії. Гусим побігає. Гусим любить друзі. Тепер по одному гусячим жагу. Може далі її наступити. Ну так, не то. Касання було, бочка. Касання колін. І рукою було касання. Народна боротьба навхрест започаткована ще за часів Козаччини. Правила її дуже прості. Учасники в захват через спину та плече повинні протягом двох хвилин виштовхати один одного за обмеження або завалити і зафіксувати лежачи один одного. Тут можна розвернути руки, то не треба. Держи, давай. Держи, переверни. Давай. Там уже жовто. А також смуга перешкод, ватра, топологія і теренова гра з елементами пейнтболу. Коли зайшов на майданчик, треба стати всі в одну команду, стали за одним щитом. Коли пролунає свисток, ви виходите і розбігаєтесь за різними щитками. Правила такі, що можна винести всіх суперників, противників команди, а можна забрати флажки. І при цьому ну, якщо забрати флажки і винести противників, то вам дається більше балів. Якщо ви зробите все, дається 10 балів із 10. Час гри 3 хвилини. 3 хвилини час гри. Саме такі випробування пройшли учасники гри.
Змагання складаються з 10 видів змагань. Команда складається, сформована з учнів 8 та 9 класів. Обов'язковою умовою є присутність двох дівчат та 6 хлопців. Напередодні протягом квітня пройшли змагання у школах. І тут виступають сьогодні переможці шкільних етапів змагань. Загалом, якщо взяти так загальну кількість дітей, які взяли участь у змаганнях, то порядка 600 учнів пройшли через цю гру. Третє місце здобула команда Бориспільської спеціалізованої школи «Школа лінгвістики». Друге місце – команда навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива». А переможницею стала команда Бориспільської загальноосвітньої школи номер 3. Для перемоги потрібна перш за все дружна, згуртована команда, каже капітан команди третьої школи. Ми були дуже дружними. Ну, особисто я брала участь у медицині, стрільбі. Ну, так, ну, в смузі перешкод. Ну, це як командний вид спорту, так що тут беруть участь всі команди. Цього року, як і в минулому, вони вибороли перемогу в нелегких змаганнях. Тріумфатори поїдуть до Криму. І можу сказати, що победители цих соревновань поїдуть на наші соревновання в Республіку Крим, які проводяться в лучших частях, воїнських частях. Дальнім це буде 2-я бригада берегової оборони, де дислоцирована морська піхота. Там ви непосередньо зможете соприкоснутися з життям солдата, пожити солдатською життю, постріляти з бойового оружия, а також вам покажуть всю лучшу техніку, яка є у морської піхоти. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Про це треба пам'ятати не лише на змаганнях, а й пронести патріотизм через все життя. Сьогодні ви ще раз усвідомите, що кожна людина має мати в душі любов до свого краю, до свого народу. Я впевнена в тому, що кожен із вас стане перш за все патріотом свого міста, патріотом нашої держави Україна. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Євген Трофімов. Тема тижня. Телеканал Бориспіль.